У Сполучених Штатах посилять контроль за обігом зброї. Про нові жорсткіші заходи оголосить особисто президент Барак Обама. Віднині придбати зброю в магазинах, на виставках чи в інтернеті можна буде лише за спеціальною ліцензією. Також потенційні покупці зобов'язані будуть пройти особливу перевірку. Дані про всіх, хто хоче придбати зброю, звірятимуть з базою Мін'юсту США. Насамперед визначатимуть, чи не підозрюють людину в тероризмі. Окрім того, перевірятимуть на розлади психіки та дома. Домашнє насильство. За останні 10 років у Сполучених Штатах від вогнепальної зброї загинуло більше 100 тисяч людей, переважно під час терактів, збройних нападів та грабежів. Барак Обама сподівається, що нові правила допоможуть врятувати життя американців у майбутньому. Ці заходи не зможуть попередити кожний конкретний випадок жорстоких злочинів у цій країні, не зможуть убезпечити американців від масових вбивств і не гарантуватимуть, що злочинці не дістануть пістолет, якщо схочуть. Але потенційно ці ініціативи врятують сім'ї наших співвітчизників від болю втрати близьких через те, що вогнепальна зброя з легкістю потрапила у руки не тих людей.